треба мати неабияку мужність, аби перетнути цей міст у селі Красна, що на Тячівщині. Гуркіт металу, небезпечні вібрації та постійна загроза обвалу переправи лякають навіть місцевих мешканців. До цього звикнути майже неможливо, кажуть люди. Має скоро зробити цей мост, бо не можеш їхати по ньому. Машини бояться всі оди, коли ці доходять, а сідося бояться їхати через нього. Проблема із залізним мостом у селі не нова і потребує вирішення вже не перший рік. Через неї потерпають як автовласники, відірвані шматки металічного настилу ріжуть колеса та відривають патрубки, так і звичайні пішоходи, які через дірки у покритті ламають ноги. Іде кінь, худобу жнуть сюди, переганяють, то ламли ноги, то залізає межі, ще не нога, і то тут неодноразово вже було, що порізали коні ноги. Зараз можна буде не їхати. Хліб, щось сюди, нічого не може приїхати. Та пошкодження покриття мосту – це ще півбіди. В останній час з'явилася висока вірогідність того, що переправа, що з'єднує правобережну і лівобережну частину села Красна, може взагалі зникнути. Тримкі води місцевої річки день у день руйнують бетонні опори. Якщо це станеться, то тоді майже третина села, а це 400 дворогосподарств, опиниться у повній ізоляції. До людей не те, що хліб не можна буде завести, надати їм невідкладну медичну допомогу також буде дуже складно. Ну, може бути. Може таке, якщо дамби можете зазняти, може то буде видно в воздусі, там десь за півтора метра, що хіба на тваях, бетон не на ґрунті стоїть. Що ймовірно, що може завалитися. У сільській раді кажуть, що про проблему знають і роблять все, аби врятувати міст. Однак, на жаль, обставини поки що сильніші за прагнення керівництва населеного пункту. Як завжди, все впирається у фінансування. Єдиний міст через річку такий, що ним проходить транспорт, машина їздить. У нас лише там у началі села такий місток є. Пішохідна, це такий один лиш міст у нас. У першу чергу в селі Красна планують завершити проєкт із берегоукріплення, на який вже зроблено кошторис, після чого, можливо, візьмуться лагодити міст. Коли це відбудеться і чи протримається переправа, до того часу невідомо.